Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Victoria 3. Це економічно-політична гра, в котрій наша мета зробити економічне домінування у світі. Пройшло наразі 21 ігровий рік, і ми вже багато чого досягли. Бачите, ці всі території, котрі підсвічуються, це український ринок. Ось такий він велетенський. Навіть Австрія не встояла перед цим і вступила до нас в митну спілку. Наразі треба далі розширювати свій вплив не тільки ось тут, в Європі, але й трохи далі. Що ж, дивіться, для цього нам потрібно, щоб у нас був ще більший прибуток, чим є наразі у нас. Збільшити швидкість будівництва, і що там у нас? У нас є, до речі, якісь дефіцити. Прибрати дефіцити. Дефіцит з гармат у нас є, зараз ми його приберемо, це коли австрійці вступили, щоб озброїти їхню військо, у нас є дефіцит. Але ми перед ними зобов'язалися, я все думаю, щоб вони на Прусію не напали. Хоча навряд чи вони нападуть, диви, тут зразу, якщо вони це зроблять, вони не зможуть напасти, тому що якби... Подивимось. Не знаю, як це може відбуватися, тому я коли був во французькому ринку, я на когось нападав, Франція завжди за мене вступалася. Це я 100% пам'ятаю, як було. А ось як зараз буде, не знаю. Хотілося б забрати ще до себе Швейцарію. Хто це в нас? Сардинія, Баварія, Богемія, оце все Саксонію, позабрати до себе. І поки що ми ще працюємо над Естонією, котрі поруч там біля нас, це найперші, котрі до нас повинні вступити. Молдова, коротше, тут дуже довгий шлях буде, коли я з Османського ринку вийшов, і якісь вони войовничі. Відносини були там 160 або 159, зараз 158, і зменшуються, звісно, потихеньку, але скільки часу на це буде потрібно, не знаю. Будемо сподіватися, що набагато швидше. Все, що міг з дипломатичної точки зору, я зробив в Молдові, тому будемо лише чекати. Так, продовжуємо далі тоді Херсонщину підіймати. Якомога більше далі підтягувати за нею Луганщину. І коли в нас відкриється технологія залізниця, зразу працюємо на Київщині, тому що у нас зараз там доступ до ринку маленький, а у нас вже в Луганщині і в Волині. Нам залізниця треба. Капець як треба. А скільки там треба чекати ще, щоб залізниця відкрилася? 30 місяців. Ну це не дуже довго. Почекаємо 30 місяців. Цей час може щось ще відбудеться. Що ж, пішов я будуватися. Зараз швиденько глянемо, що в нас відбувається в світі. Ага. У нас Злучені Держави Америки об'єднання роблять наразі. Це Залізна конфедерація. Перший їх таки бачу. А тут що відбувається? Ну, тут Єгипет Османську імперію розбиває, 2 Сицилії, Тоскана. Я не знаю, ось тут якась відбувається зараз подія. Я теж на неї не можу вплинути. Ну і Прусія, я не розумію, вони вже закінчили. Чому це у них досі відображається, що вони там щось ще роблять. Так, все, будуємось. Ну і, звісно, якщо щось буде цікавеньке, я вам розкажу, покажу, будемо всі ці дії приймати. Я бачу, вам подобається, і мені подобається. Будуємося. Якась незрозуміла річ відбулась. Пам'ятаєте Латвію в минулій серії? Тобто ми її приєднали до українського ринку, а зараз вона без українського ринку. Я потім пішов, подивився відос, той, що був минулий, і там якось... Я так і не зрозумів, то що баг був чи що. Тобто вони спочатку війшли, я подивився, ніяких повідомлень зовсім не було, що вони вийшли з нашого ринку, а потім з'ясувалося, що в них відносини не теплі, ну тобто не дружні, а теплі плюс 50, і вони тепер знов таки можуть вступити.
Як ви думаєте, це баг був чи що? Чи як? Тобто вони самі тоді прислали, що до митної спілки давайте вступимо. Ну добре, давай ще раз запропонувати. Ось тримайте зобов'язання і йдіть до мене. То мені там Естонія потрібна, щоб відбувалося. Ну, якщо це баг гри, це, ну, якось не дуже мені таке подобається. Зовсім. Як таке можливо бути? Я тільки почав підготовлюватись, щоб Естонія потихеньку вступила. Ну що ви приймете? Збереження гри. Трохи швидкість більша. У мене тут все вже налаштовано. Прийняла пропозицію. А що було тоді до цього, скажи? Ну? Що тоді було до цього? Не зрозуміло. Добре. А ну скажи, хто ще може до нас прийти? Дипломатичні дії. Бразилія, Сербія, Молдавія, Естонія, Шведщина може прийти. А що Богемія зовсім не може? І покращити відносини я не можу, тому що в мене немає впливу нічого такого. Добре, тоді будемо працювати з тим, що в нас є. Збільшувати кількість конвоїв, котрі в нас є. Ну і збільшувати прибуток, щоб у нас був більше. Вирішив трохи швидше побудуватися. Баланс в мінус свій зробив, щоб золотий запас використати на швидке будівництво. Бачите, зараз 94, а в мене тут ще й мінус пішов на вплив, мінус на конвой. Ну, конвої зараз я потихеньку це виправлю, а ось вплив... Зараз будемо дивитися, що прибрати. Так, давай, напевно, швидке будівництво поки приберу. Це досить... Зараз повинен бути прибуток. Так, і... А звідки мені зробити, щоб... Оборонний пакт це з ким? Латвія. Давай, напевно, я приберу. Я думаю, ну нікуди вони вже не підуть. У нас вже відносини добрі. 12 місяців я протримаюсь. Просто зараз треба якось стабілізувати цей велетенський ринок. Ці всі потоки, котрі в нас є. Товарів, щоб все у нас було добре. Все одно мінус 2,5. А що ще я можу зробити? Що ще? Покращення відносин. Можна поки відмінити. Давай відмінимо 147, нехай буде. Так, є, там є. Ніколи б не міг подумати, що в мене впливу не буде достатньо. Так, Сербію поки ми продовжуємо далі, щоб у нас відносини були добрі. Молдова, знаєте, що зробила? Молдова, я не знаю. Таке враження, вони погіршення відносин мені відправила Молдова. Я думаю, може це назбирати впливу та ембарго їм дати, раз вони не хочуть ніяк зі мною дружити. Ну, бачиш, вставлення для них войовничі. Я їх не хочу завойовувати. Мені треба тільки їхній ринок. Хай собі живуть, розвиваються. Але якщо вони мені примусять, я все ж таки на них нападу. Якщо сильно-сильно. А я можу до них, до речі, покращити ставлення чи ні? А, в мене ж нема. Ні, не можу. Тобто не вистачає в мене впливу, не вистачає в мене нічого. Добре, подивимося, як буде далі розвиватися подія. Невже Молдова нападе на нас? А якщо нападе, тоді можна буде зробити, щоб вона була лялькою, або повністю, щоб відкрила ринок і перейшла до нас. Подивимося, чого це вони такі дикі. Незрозуміло. Тут ще Єгипет досі з Османською імперією веде війну. Щось у австрійців якісь незрозумілі думки. Пропозиція оборонного пакту австрійці прислали мені. Дружні, а ну давай подивимось до нас ставлення. Добросердечні. Австрія бачить державу України як бажаного союзника в геополітичних справах і, ймовірно, вони шукатимуть тісніші відносини, захочуть укласти з нами оборонний пакт або альянс. Я би залюбки, може, з вами уклав би оборонний пакт або альянс. Краще, звісно, альянс, напевно. Але в мене немає впливу, так що... Вибачайте.
Якось в наступний раз. Добре, мені вплив треба. Тепер я там бачу в дипломатичних діях, що Сербія готова, якщо вірно пам'ятаю. Так, Сербія готова для того, щоб торгівельну угоду з ними зробити. Давай. Поїхали. Поки вони там будуть думати, торгівельна угода є. Тепер, згодом, ну давай подивимось, скільки відносини теплі. Ну, зараз торгівельна угода буде трохи підіймати відносини. Добросердечні, це все дуже добре. Скажи мені, будь ласка, Сербія, скільки тобі потрібно, щоб в митну спілку до нас прийти? Так, Сербія прийняла нашу пропозицію торгівельної угоди. Все, вірно, добре. Ага, в них ще мінус 20 пунктів за того, що ми слабка держава. Ну, над цим я ще працюю. Над престижем я працюю, тому що в нас там був такий престиж, котрий був ненадовго, тимчасовий. Так, ану. О, все, бачиш, торгова угода 1% і все, і пішло в нас підійматися з ним цим відносини. Ну ось, потихеньку будуть підійматися, я не буду поспішати, можна, звісно, їм дати ще оборонний пакт, якщо вони захочуть. Ага, вони за зобов'язання хочуть. Ні. За зобов'язання я не хочу. Давайте так тоді почекаємо, та і все. Там 2% буде ще покращуватися. Це ми зробили. Крицю я потім налаштую. Гармати теж трохи збільшу. Я вже майже тут всі проблеми вирішив. Папір, це ми все зробимо. Гдянськ потихеньку розвиток йде. Промисловість. Треба тільки, щоб вони тепер її підіймали. Я думаю, ми це зможемо зробити. Це сірчана копальня ось тут. І десь ось тут у австрійців була сірчана копальня, крім золота. Десь я ось тут її бачу. Не пам'ятаю. Ось, 36. Вони її ще не розвивали, але я думаю, коли в них буде достатньо ресурсів, почнуть. Так, давай. Покращення відносин. І поїхали. Естонія. Є. Покращуємо. Це зробили. Угу. Добросердечні. Ну давай зараз подивимося, що у нас виходить. Покращення відносин 3%. Ага, потім нам треба буде зробити з ними торгівельну угоду, щоб відносини ще вище пішли і все. Там, я, до речі, в дипломатії подивився. Ще... Що відбулось? Це що таке? Мінус 5% авторитету, а це рівень життя, а на мінус 1 в Київщині. Давай, напевно, рівень життя зробимо. Тут є почати фінансування. Якщо я відкрию технологію Центральний банк, я зможу фінансувати країни і цим самим теж підіймати відносини. Треба буде якось це все випробувати, подивитися. Створює 3% щоденного поступу на покращення відносин. Це, до речі, 3% нормальна така цифра. Що ж, будуємося поки далі. Сподіваюсь, що австрійці не будуть поки на Пруссію нападати, то буде зовсім поганенько. Вони зруйнують мені всі плани. І потихеньку я османський ринок підготовлюю, щоб він прийшов, може, до мене. З молдавським ринком поки не знаю, що робити. Зовсім не знаю. Ну, може якось, коли фінансування підійметься, я зможу якось їх там цей... Ну це теж буде, якби, випробування. Поки мене і так все влаштовує. Вирішив трохи по законам пройтись. Закон, що поліція, для чого я це робив, щоб деякі зацікавлені групи збільшився в них вплив. Дворянське зібрання теж збільшиться, але щоб у військових збільшився вплив і в дрібної буржуазії. Я зараз ще спробую через військових все ж таки подушне оподаткування зробити. Там я якраз
скільки? 3 зацікавлені групи, навіть 4 зацікавлені групи, котрі можуть це все зробити. І я такий потихеньку підбираюся, щоб можна було зробити. Чого поліція, до речі, кількість радикалів знижує, якщо рівень життя зменшується, мінус 5% буде. Тому подивимось, у мене радикали потихеньку почали зростати, можна зараз підуть вниз, там подивимось, як воно буде. Так, а ну скажи мені, будь ласка. Тепер я можу військових... Ні, не можу. Що спробувати через селян? Ну мені треба, щоб було оспорюваний уряд 65, хоча б, щоб законний уряд був 75. А щоб мені зробити законний уряд? Ну, є 2 шляхи. Або ми зараз йдемо в бюджет, і ось тут в бюджеті робимо законність плюс 5, ось плюс 10, але у нас буде мінус по грошим, мінус 22 тисячі. Я не можу собі такого зробити. Ну що, будемо тоді підіймати якось вплив потихеньку. Я ще чекаю, поки в часопис виконається релігія самодержавства, щоб у нас згуртованість була більше. Тоді авторитет, котрий в мене з'явиться, я буду використовувати, щоб на зацікавлені групи збільшувався їх авторитет і просувати закони ті, котрі мені треба. Я хочу, знаєте, як робити? Закони просувати не так жорстко, щоб в мене оце риси дієвих груп населення мінусові були, а так потихеньку, щоб і бусти були, я їх використовував, і закони приймалися ті, що мені потрібно. Якщо не вдасться щось прийняти, ну, що зробити? Не вдасться, значить не вдасться. Так, я можу підняти, я вон бачу, так? Кількість радикалів через зниження рівня життя 10 і на 15. А який там далі ще закон, після чого поліції йде? Воєнізована поліція. Смертність через суміття. Ну, це коли цей буде, як його... Забув. Повстання коли буде, тобто смертність буде 0,4. Радикали через сутки. Ні, це я не хочу, напевно, закон цей приймати. Тоді будемо що поліцію потихеньку розвивати, посилювати установи. Треба подивитися, як вона впливає. Кількість радикалів. Ану. 10%. Поки що не буду розвивати, напевно, що поліцію. Подивимося, як вона вплине так на радикалів, і потім вже щось будемо змінювати. Що ж, я поки чекаю, поки в мене технологія, де там залізниця, клята ця залізниця. Залізниця технологія 5 місяців залишилося. Як тільки вивчиться, тоді стане трохи легше. А поки відбудовуємося, і я, напевно, знаєте, все ж таки на часописі зосереджусь. Нехай воно маленькі якісь там бонуси буде давати, але все ж таки спробую. Реалізм, це нам потрібно Академію мистецтв відбудувати, і каторна філософія, це університети треба будувати. Від університетів я не відмовлюсь, у нас буде швидше вивчення технологій, чому би і ні, тому позаймаюся ще цим. Зараз дослідиться технологія залізниця, і нам треба буде вибрати щось інше. Я там вже трохи придивився до іншої технології, те, що я хотів випробувати в дипломатичних діях фінансування, тому спробуємо туди, в той бік піти. Я тут займався розвитком торгівлі. О, все, залізниця тепер доступна. Добре, тепер в нас проблем не буде з інфраструктурою, і ми будемо підіймати її скільки завгодно і коли завгодно. Так, добре, поїхали зразу з технології. В суспільстві я хотів почати досліджувати центральний банк, щоб мені відкрилася технологія взаємні фонди, це по-перше, ну це на майбутнє, і по-друге, дозволяє дипломатичну дію фінансування. Мені ось цікаво, як можна буде потім впливати на інші країни, якщо фінансування робити. Ну, викуп довгу дію, це теж, до речі, файна дипломатична дія. Це, можна сказати, можна буде як зобов'язання зробити перед якоюсь державою, щоб вона до нас вступила. Тому приймаємо поки це. У мене був вибір або центральний банк, і щоб ми могли вплив
використовувати, або рівенство. Я подивився, тут партію радикалів можна буде відкрити, ну, трохи пізніше, але я не буду поки поспішати. Просто ось зараз паралельно психіатрія вивчається, що дасть нам плюс 10% додаткового впливу. І ми якраз його зможемо використати. Тобто, поки воно буде розвиватися потихеньку, ми вже будемо відкривати центральний банк і будемо впливати через фінансування на державу. Ну, така поки що в мене задумка, там вже подивимося. Далі, ось тут я розбудовую, як я казав, університети, вже 2 відбудував, 3, ще 3 заплановано, і потихеньку в мене підіймається, що ти знала, інновація, вже 54 стало. Це дуже добре. Чому ви? Швидше будемо досліджувати те, що нам потрібно. Торгівельні угоди ще я хочу налагодити з Богемією. І ось тут з маленькими Парма, щоб вони потихеньку почали до мене вступати. Подивимося, як це буде. Знову ж таки, недостатньо в мене впливу. Будемо над цим працювати. О, до речі, збільшився авторитет. Зараз. Національну постанову я ось сюди, на Бессарабщину, закину. Тому що там в часопис, котрий я хочу виконати, релігія, самодержавство, національність, щоб він трохи швидше пішов. Нас залишилось 6 років до його виконання, тому я думаю, я встигну це зробити. Все, тепер потихеньку відбудовуюсь, і треба зробити так, щоб нас Естонія все ж таки до нас вступила в митну спілку. Зараз буду працювати над цим. Ну що ж, мені вдалося трохи розхитати Естонію. Тепер можна, щоб вони вступили до нас в митну спілку. Ну тут 2 є шляхи. Через торгівельну угоду митну спілку зробити. Але це трохи буде довше і без зобов'язань. Або зразу надати їм зобов'язання і нехай до нас вступають в митну спілку. Я, напевно, зобов'язання надам. Все одно, як такі маленькі держави, вони зобов'язання майже не використовують. Ну, іноді бувають, там вони або хочуть вплинути на уряд, або ще щось зробити. Тому поїхали. Даємо їм зобов'язання, і нехай вони до нас йдуть. Є. Це ми куди розширимось? Ага, це в нас оцей шматок. Я зараз трохи над шведським ринком працюю. Це виходить, якщо вони перейдуть до мене, то Норвегію вони втратять ВВП. Ну нічого, ми потім і Норвегію до себе підтягнемо. Головне, щоб було це. Далі працюю ще над Богемією. Все, Естонія прийняла нашу митну спілку. І тепер ми розширили ж аж сюди. Нормально так. Добре розширилось. Далі. Я хочу, знаєте, що зробити? Трохи попрацювати над ринком. Так. І попрацювати над пріоритетами, щоб збільшити трохи грошей. Я зовсім про це забув. Треба було зразу це робити. Хоча на даному етапі саме варто зараз це зробити. А гармат, кажуть, недостатньо. Поїхали. Зерно. Ми вивозимо зерно в кількості 965. На паузу треба натискати, тому що я бачу, стрибає туди-сюди. Так, тканину ввозимо 235, вивозимо 760. Якщо я товарну політику заохочування вивіз ставлю, це буде плюс 23 всього. А так? Ну, у нас виробництво дуже велетенське. Тому ми будемо захищати, щоб товарна політика на ввіз була. Так, і податок якраз у нас збільшиться плюс на 300. Ага, 3700. Добре, тепер зерно поїхали працювати. Ну, з зерном поки не все так однозначно. Заохочувати вивіз. Навіть не знаю, слухай. Не чіпаємо зерно, алкоголь. Ну, алкоголь в нас там споживають капець як, тому давай зробимо, щоб заохочування було внутрішні поставки. Нехай ось так буде. Захищати внутрішні поставки, поточний рівень. Все є. 3900 стало. Тепер поїхали далі. Тверда деревина. Ну,
Більш всього ми експортуємо. І в таких великих кількостях, тому треба трохи собі залишати. Давай ось так зробимо. Є. Так, добрива. Добрива. Я не хочу, щоб їх віддавали. Все, що до нас приїжджає, нехай залишається у нас. Чому ось 91 добрива продають, не розумію. Тому давай захищати. Щоб все залишалося. Деревина. Виробництво деревини в нас дуже багато. А чому, якщо захищати політику, буде цікаво як. Добре, я налаштую там, де прибуток, всюди. Барвники. Барвники не продають, і в нас все 0-0. Так, риба. Ну, риба 6 прибуток дає, немає сенсу. Чай. Ні. Я хочу, щоб чай Ого, якщо заохочити чай, щоб возили 1000 зразу буде. А ну диви, 4000. 5800. О, та ми зараз свій золотосапас швиденько наповнимо, і я швидке будівництво буду вмикати частіше. Вугілля. Вугілля в нас багато, треба, щоб його вивозили. А в нас возять його більше. Так, вивіз, давай, 6000. Ну, зброя треба, щоб возило. Я хочу озброїти свою армію, тому давай захищаємо. Так, тепер вино. Ну, звісно, вино, щоб вивозило, у нас там Херсонщину, я розбудовую вино виробництво. Давай. На вивіз. Знадоби. Знадоби не буду чіпати, нехай так і буде. Нейтральне. Меблі. Меблі теж не буду чіпати. М'ясо. Ну, м'ясо в нас є, і краще б його вивозили, ціна підіймалася. Тому що на м'ясо, ну так собі. Чому його ввозять, не зрозуміло. Це хто? А, це я зі Шведщиною домовився і цим, і Баварією, щоб вони... Коротше, давайте зробимо так, щоб на вивіз теж було. Розкішний одяг не чіпаємо. Криця. Криця хочу, щоб була трохи на вивіз, щоб ціна підіймалася і підприємства будувалися. Харчі. Не чіпаємо. Шовк. І хто його продає? Ні, захищати, ви що? Там в мене на виробництво йде. Так, садовина не чіпаю. Одяг. Поки теж не чіпаю. Залізо. Так, трохи вище підіймись. Залізо не чіпаю. Тютюн. Тютюн 0. Гармати. Ну, гармати не знаю. Якщо ми будемо ввозити, ціна буде падати. Якщо будемо вивозити, ціна буде підійматися. А у нас вони як? Дорогі? Дорогі військові товари. Гармати. Тоді захищати давай зробимо. Є, на ввіз. Набої. А чому це на вивіз буде плюс 47? Я не чіпаю ні. Мановари. Так, розкішна мебель і скло. Ну все? Тобто все, що міг, налаштував, і у нас вийшло 7000 прибутку. Я вважаю, це добре, 7000 прибутку. 7000 прибутку, тепер скарбничка трохи швидше наповниться. І ми зможемо золотим запасом, у мене якраз його нема, навіть трохи вдовг пішов, коли там пришвидшене будівництво будував, пришвидшити будівництво. Все, зараз я зосереджуюсь на Сербії, зосереджуюсь трохи на Шведщині, і ось тут Богемія, Баварія, на оцих країнах. Як бачите, тут сутичка, я не буду, напевно, нейтралітет зроблю. Якщо там буде одна єдина держава. Не хочу в військових подіях просто, щоб були, щоб ганебність там була, щоб на мене не зрозуміло, як дивилися. А, зовсім забув. У мене вплив є. Треба його зараз десь використати на покращення відносин. Що, спробувати Молдова?
Богемія. Давайте, напевно, Богемію спробуємо. У них там залізо є. Покращити відносини. Почнемо, нехай покращуються з Богемією відносини. І будемо за ними наглядати. Що в них, як вони? Вони до нас нейтральні. Ми почали покращувати відносини. Ставлення теж нейтральне. А що ви торгуєте з нами чи ні? Я з вами налаштовував тоді. З ними 2 торгівельні лоти. Ну, можна буде потім збільшити вугілля. Вони нам продають з кількості 75 із надоби. Нормально. Нормально. Все, відбудовуємось далі. Далі я подивлюсь, скільки мені за 5 університетів ось тут дадуть технології пришвидшення. Щотижневих інновацій, вже 59, щось 64, напевно, буде. І виконую зараз потихеньку часопис. Трохи прийшлось піти в мінус, зате я виконав 2 часописи. І з'явився ще один такий цікавий часопис, я чомусь на нього не звернув увагу. Мені до цього його в коментах писали, а я якось не звертав увагу. Коротше, дивіться, коли я поставив на експорт, щоб більше було зерна, з'явився закон про зерно. А наш заборонений ввозовий податок на зерно діє як сильна захистська політика для рупів класу землевласників і спричиняє потрясіння, що його скасувати. Тобто, якщо ми так і будемо і далі експортувати зерно, то, бачите, зацікавленість групи буде потихеньку падати на протязі 9 років. Закон про зерно буде. Оце так. Я не знав. Ну, буду тепер знати, якщо просто зайти на ринок, потім зайти за товарами, пріоритети поставити, заохочувати на вивіз, з'явиться такий часопис. І ціна потихеньку почала підійматися. Я тут ще трохи повештався, подивився, що краще поставити, щоб заборонити на вивіз, що краще зробити, щоб вивозили, і в мене поки що все виходить. По цінам те, що я хочу, виходить. Так, давайте подивимося, що в нас там часописи дали. Перший часопис – це Кататера філософії. Це те, що я відбудував наразі зараз Не 2, а я 5 університетів відбудував. До речі, скільки вони мені інновацій дають. Ого, 65 інновацій дають. Тобто в Волині вони дають 15 інновацій. Максимально можна зробити 85 інновацій. Ага. Ну можна спробувати 83 інновації максимум зробити. Котрі у мене зараз є. Декілька університетів ще відбудувати. Так, добре. І що це вона дає? Ми забезпечили фінансову катер філософії усіх наших вищих навчальних закладів, університетів у землі Волині, вирішили спрямувати це фінансування на розвиток гегелівської діалектики. Ага, і тут написано, треба бути дуже розумним. Так, теза. Пропускна спроможність університету на 5 років 25% отримує синтеза. А ну давай. І що це мені дає? 65 як було, так і є. А в університеті ще? Бонус. Я не розумію. Пропускна спроможність 25%. Тобто швидше буде дослідження йти. Це як було 65%, так і залишилось. Знаєте що, напевно, скоріш всього буде збільшуватися грамотність. Так, добре. Цей мені часопис сподобався. Картотечні шафи. Це мені прийшлось перевести оподаткування. Зараз я буду його знову робити, щоб не було такого мінусу. І картотечні шафи в мене. Часопис прийшов використання картотечних будівель, держава права різко підвищує ефективність державної бюрократії. Ну, я бачу, у мене тепер недотримані податки всього 1000, але над цим ще треба працювати. Бюрократія на 5 років плюс 5%. Ну, в мене достатньо бюрократії. Мені не треба більше бюрократії. А друге ще. Отримає 4,5
Поступ для дослідження посвідчення особи. Ага. Тобто замість 11 років буде 10, чи як? Зараз я подивлюсь, як воно впливає. Посвідчення особи 10 років. Ну давай. Приймаємо. Є. І якщо зараз зайти в технології. Так, на 1 рік. Було 10, стало 9 років. Тобто цілий рік. Швидше. Ну. І якщо мені податкову спроможність треба буде вивчити, я набагато швидше її вивчу. Добре. Добре, я згоден з цим. Зараз з деяких цих податкову спроможність, якщо там велетенська, тут нормальна. Ось тут дуже велетенська податкова спроможність, буду я переходити на трохи меншу, в управах зменшувати. Так, ось тут 187. Так, не те. А, я щось не бачу. Коротше, зараз я все налаштую, щоб мінуса не було. Радикали так і зростають поки що. Не зрозуміло, як буде. Ну, нехай поки як є, так є. Далі вже буду дивитися. По часопису, ну, спробуємо ще виконати розгалудження. Це про залізницю. Ну і, звісно, реалізм виконати. Все, що наразі мені потрібно зробити за 3 роки. Це, щоб, бачите, робітників зараз 88%, треба, щоб 90% була в Академії мистецтв, і все. І ми часопис виконаємо. Може там на престиж щось буде. Мені дуже зараз потрібен престиж, дуже потрібен. З політичної точки зору, тут у нас тільки, коротше, ось там комуньоки повстали, їх давлять. Тут Сицилія намагається об'єднатися там з землями, то мені не треба. Сполучені Штати намагаються Мексику потихеньку чавити, як я зрозумів. Щось у них там не вдається. О! Сила зерна. Часопис виконався. Опа, а ну стійте. Закон про зерно. Місце на Київ ще залишилося. Закон про зерно. Наші податкові на ввіз зерна надали клясам замовив великий економічний вплив, який вони використовують, щоб зберегти свій вплив на українську політику. Так. Україна отримає важливий закон про зерно на 5 років. Вельможа політична сила 40%. Якщо це я оберу, кожній державі потрібна аристократія, щоб керувати меншинами. А якщо нижнє виберу, Україна отримає важливий закон про зерно на 5 років. Вельможі політична сила плюс 20%. Я навіть не знаю, що краще вибрати. А де у нас ці вельможі виходить, що є? Ага, он диви, як сила зразу політичне дворянське зібрання почало вниз падати. Ха. Цікаво як. А вельможі є наразі? Так, вельможі, диви, вельможі знаходяться у Розумоти, а ну в цих. Вельможі тут знаходяться, тобто вельможі знаходяться майже в кожній групі. Урядовці, вельможі 17%. Тут чорнороби, тут капіталісти. Тобто тільки в Розумоти вельможі знаходяться 17%. Давайте, напевно, виберемо тривожний розвиток подій. Нехай ось так буде. На 5 років 20%. Я буду наглядати за цим всім ділом. Цікаві такі події відбуваються з цим законом на зерно. Прям тут виходить цілий діалекти подій, які у нас виходять. Тобто це все відноситься до закону про зерно. Якщо ми його і не будемо знімати, мені періодично оце будуть з'являтися події. Зараз з'явилася така цікава подія, що новий політик піднявся в лавах зацікавленої групи, дворянське зібрання, проводячи вправу за проти звичайне скасування зернових законів. Тобто він
підтверджує. І диви, що виходить? Що отримає прихильник закону про зерно на 5 років. І знанність мінус 40. Ну, верхні нам не треба. 5% громадян радикальними я не хочу. Ну, давайте подивимось. Я хочу спочатку спершу на нього подивитися. Адмірал? А ти у нас хто, адмірал? Ага, ось він. Все, я побачив. 51 рік. І що, коли я натисну, де це? В змінювачах, напевно, буде. Знанність плюс 55. А там що в нього виходить буде? Знанність мінус 40. Тобто в нього вийде, що плюс 15 знанністі буде. А ну давай, натискаємо. Так, тепер політична сила. Так, плюс 15. А що вона дає? Знанність персонажа показує готовність людей йти за ним. Знанність впливає по-різному від залежності від ролі персонажа. Ага, все, я зрозумів. І тепер в нього тимчасово з'явився прихильник закону до зерна. Ось воно як все працює. Тобто це цілеспрямовано на цього політичного персонажа воно. Угу. Ну, добре. Добре, я зараз ще хотів дещо змінити, а в мене там дослідилась паралельно технологія, тепер я можу консервування робити, і можна підняти в ціні рибу, і можна підняти в ціні залізо. Давайте це і зробимо. І зменшити в ціні зерно, якраз воно у нас на експорт ОДД, робимо це. Написано плюс 2000 прибутку буде. Далі, я ще хотів ось тут з харчовою промисловістю повністю її перевести, щоб пропускання через обладнання було. У нас зараз достатньо, якщо я вірно пам'ятаю, скла. Вірно? Нестачі скла не буде. Все вірно. Ну, ось тоді натискаємо. Плюс 1500, кажуть, що будуть. І буде в нас збільшений цей. Ну, зараз я подивлюсь. Алкоголь. Скільки зараз алкоголю в мене? На плюс 100, каже, більше буде алкоголю. Якщо я всі виробництво переведу. Не бачу. Алкоголь. Ось він, алкоголь. Наразі мінус 666 і 11% прибутку. Тобто не прибутку, а можна отримати. Давай спробуємо. Давай переводимо. Пропонування реалізму виконано. О, ще один часопис виконався. Зараз я подивлюсь. Все, переходимо. Є. Зараз подивлюсь, воно зразу на ринку відображається чи ні, коли я переводжу підприємства. Так, зразу. 571 алкоголю. Зростало і 9%. Так, це рух реалізму у нас виконався. Угу. 90% рух реалізму часопис виконався. Нормально, ми так часописи виконуємо, вони потихеньку, а бусти все ж таки надають. Що ти нам даєш? Пропускна спроможність Академії мистецтв 15%, ну таке собі. Так, ось те, що я казав, знімач 4,5К, дослідження технології. А це що? Україна отримує похмурий реалізм на 5 років, капіталіст політична сила плюс 15%. Ах, капіталісти. Капіталісти, зараз я подивлюсь, в яких вони політичних групах знаходяться, ці капіталісти. Так, це не розумота. Це не дворянське зібрання, не селянське. Ага. Тобто ми можемо підняти промисловців трохи, збільшити капіталістів. Але треба воно мені чи ні? А що мені надає той знімач? Якщо я вірно пам'ятаю, престиж. Якщо престиж, то ми зразу на знімач дамо. Так, суспільство. Ось він знімач. Так, він 5% престижу надає. Давайте краще сюди. Замість 10 років в майбутньому, коли будемо досліджувати, буде 9 років. Так. Давай. Знімач. Дякую.
Технологія. Все вірно, 9 років. Цікаві такі події відбуваються. Я намагаюся зараз ще Сербію до себе втягнути, поки що ніяк не виходить. Тільки з часом. Тільки з часом. І скільки часу потрібно, щоб їх тягти, теж поки що не зрозуміло. Вони покращують відносини з Францією, і зі мною почала покращувати відносини Мексика, якщо вірно пам'ятаю. Так, Мексика почала покращувати зі мною відносини самостійно. Ембарго в них з цими звучними державами Америки. Тому в майбутньому, що можна сказати, можна Мексику до себе в торгівельний, в український ринок завести. Швейчину теж можна буде завести. Нормально все йде. Поки все нормально. Що ж, я, напевно, на цьому буду завершувати. Все, що хотіли, ми зробили. Купу часописів виконали. Балансую я поки з цим, з прибутком. Хотів, щоб я велетенський прибуток був, але я цей прибуток використав, щоб у мене податкова спроможність була якомога більша. І використав все це діло для того, щоб у мене була продуктивність кожної області набагато більша. Інфраструктура, все туди я вклав. Тобто, може, в майбутньому буде краще. Треба буде якось залізти і все ж таки прийняти закон. Голосують землевласники, але для цього мені треба буде або промисловців, або розумоту якось вкинути до уряду. Поки що в мене це не виходить. Бач, не хочуть. Промисловців теж не хочуть. Ну, тоді будемо через партію це робити. Є тут у нас партія. Підемо тоді після Центрального банку в Рівництво, відкриємо радикальну партію, подивимось, в яку партію вони створять. І якщо будуть там спільні якісь думки з політичною групою «Дворянське зібрання», вони створять партію, нехай, може, туди промисловці або розумота вскочать, і якщо це таки буде, зможемо прийняти «Голосують землевласники» закон. Ну, спробуємо. Там вже подивимось. Може, до цього часу ще часопис цей виконається. Поки йдемо нормально. В цій серії вдалося нам тільки Естонію до себе втягти, вірно? До українського ринку. Ну і вплив трохи збільшити. Треба ще попрацювати над престижем. Будемо працювати над престижем. Дякую тобі за перегляд. До побачення.